У Бродах, що у Золочівському районі, зустріли загиблий екіпаж Мі-8. У 16-й окремій бригаді армійської авіації Броди підтверджують, 28 лютого 2022 року в районі населеного пункту Макарів Бучинського району Київської області ворожою ракетою був збитий вертоліт Мі-8. Бродівські військовослужбовці виконували польотне бойове завдання з відбиття збройної агресії Російської Федерації. Підлий загарбник цинічно вбив наших мужніх захисників – полковника Григор'єва Олександра Олександровича, 1983 року народження, капітана Нестерука Дмитра Миколайовича, 1997 року народження, старшого лейтенанта Гнатюка Василя Андрійовича, 1999 року народження. Сьогодні всією громадою схиляємо голови перед відвагою, патріотизмом та самопожертвою воїнів-авіаторів, інформують у Бродівській міській раді. Невгамовний біль, жаль та лють сповнюють серця кожного українця. Окупанти жорстоко вбивають українських дітей і жінок, руйнують українські міста і села, гинуть найкращі захисники. Знову нашу військову родину і всю громаду сколихнула лиха звістка про загибель кращих авіаторів, говорить командування та особовий склад бригади, висловлюючи щирі співчуття рідним та близьким загиблих авіаторів. Світла пам'ять героям!